У міській ритуальній службі зібрались колеги, побратими, знайомі та родичі, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем – 39-річним Юрієм Алексєєвим. Він загинув на початку вересня на Донеччині, каже його колишній колега Андрій Лачук. З Юрієм ми разом знайомі давно, тому що він служив в міліції, в поліції, а ми з грудня 2019 року разом прийшли в службу судової охорони. Я був командир взводу охорони, він був мій заступник. Він до цього був в зоні АТО майже 2 роки. І от коли вже повномасштабно окупант вдерся на нашу землю, він не став чекати і пішов в штурмовий батальйон «Лють». Майже рік Юрій Алексєєв прослужив у штурмовому полку Нацполіції «Сафарія» об'єднаної бригади «Лють», каже його побратим Віталій. Працювали разом, служили разом як в службі судової охорони, так і вже в поліції особливого призначення. Ми разом прослужили, разом починали, разом проходили цей конкурс на посади і так і далі служили. За словами Андрія Лачука, у загиблого залишились матір, сестра, син. Поховала Юрія Алексєєва у селі Пасічна Старосинявської громади. Наталія Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.